Вітаю, друзі! Це програма «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас працює Ольга Грицєв. І сьогодні будемо говорити про фестиваль «Аніма», який вже от-от відбудеться 19-20 травня. Буде дуже багато спікерів із Івано-Франківська, із України, але залишаємо інтригу. І сьогодні поспілкуємося з двома спікерами. Перший спікер – це Ганна Максимчук, психолог, арт-терапевт. Ганно, вітаю вас! Вітаю вас! Ви станете вже традиційним спікером так, фестивалю «Аніма». Минулого фестивалю ви також розповідали жінкам тема, яка була минулого року. Попереднього разу темою майстер-класу були конфлікти. Ми розглядали конфлікти, старалися побачити позитивну сторону і побачити ресурс, яким ми можемо скористатися в конфліктних ситуаціях. Навчили жінок все ж таки, як правильно, мудро виходити з конфлікту, дійти того консенсусу. Намагалися, так, тому що час обмежений, звісно, за той час не можна навчити повністю, але якесь таке зернятко, сподіваюся, посіяла в душах. Цього року чого навчатимете жінок, що будете їм розповідати? Темою майстер-класу цього року буде тема самоцінності і самооцінки. І як це впливає на життя, на взаємостосунки із собою і з оточуючими людьми. Все ж таки, як важливо для жінки, зрештою, як і для будь-якої людини, мати правильну самооцінку, тобто відчувати себе комфортно, бути впевненою в собі. Як це відіграє оця впевненість у кар'єрі, у звичайному житті, у стосунках? Ми дуже часто думаємо, що цінувати себе можна тоді, коли ми чогось досягаємо. Або ми думаємо про те, що цінувати себе можна тоді, коли нас цінують інші. І ми забуваємо про найважливіше. Ми забуваємо цінувати себе самі. Так? А це, власне, те основне, що впливає на абсолютно всі взаємовідносини. Бо якщо у нас є оця цінність, власна, так, повага, любов, усвідомлення того, що я є, і це вже важливо, і це вже чудово, воно відображається в оточуючому. Тобто воно ніби дзеркалить, і оточуючі, вони ставляться до нас так, як ми ставимося самі до себе. Чи багато жінок, зрештою, ви спілкуєтесь з багатьма, можливо, звертаються до вас з, ну, є така фраза низька самооцінка, так? Як ви намагаєтесь їм допомогти її підняти, підняти жінку у власних очах, стати важливою для себе? Тому що це проблема насправді, дуже багато жінок недооцінюють себе. Так, ви знаєте, направду, проблема низької самооцінки дуже поширена, на превеликий жаль. І для того, щоб підняти свою самооцінку, в першу чергу важливо усвідомити, хто я, так? Усвідомити, ким я є, для чого я є, і, власне, почути, пізнати, дізнатися більше про себе. Люди дуже часто не знають, і жінки, і, зрештою, і чоловіки, вони не знають, чого вони хочуть. Вони не знають, як можна збалансувати своє життя таким чином, щоб знайти час на себе. І оте треба хочу, все ж таки, щоб з'являлося більше можливостей і часу на хочу. Люди дуже часто думають, що любити інших – це важливо, а любити себе, цінувати себе, так, це менш важливо. А направду це не так. І самоцінність, ну, якби, це не те, що варто демонструвати, носити як корону, так? Це те, про що важливо просто знати, пам'ятати і від цього відштовхуватися в своєму повсякденному житті. Якщо такий типаж жінки розглянемо, ну, от жінка, яка десь не впевнена в собі, вона сутулиться, вона опускає голову, намагається якось вдягати одяг таких темних відтінків, щоб не вирізнятися. Як ви даєте поради? Можливо, кілька таких порад, як все ж таки повірити в себе, чогось досягнути в цьому житті, стати, можливо, потрібною, так? Тому що дуже багато жінок не досягають своїх через те, що їм десь, можливо, в дитинстві або хтось з чоловіків внушив, що вони не варті нічого. Як ви все ж таки допомагаєте? Можливо, є ряд якихось порад, які допоможуть? Ну, для початку я б хотіла сказати, що розвиватися, вдосконалюватися, бігти кудись – це одне. Я більше про те, щоб в цьому темпі, в цьому ритмі вміти зупинятися, вміти всістися в своє життя, і побачити його так, якби ми сидимо на вершині, і побачити своє життя, проаналізувати,
пізнати те, хто я є, і своє життя. Тобто вміти цінувати в житті позитивні сторони, ті напрацювання в стосунках, в кар'єрі, в будь-яких сферах, які є. І, власне, тільки від того відштовхуючись, можна рухатися далі. Стосовно зовнішнього вигляду, стосовно постави тіла, інколи, коли ми не задумовуємося над самооцінкою, а просто робимо такий малесенький експеримент. Кожного дня я йду по вулиці, і я просто тримаю спину рівно і голівку тримаю прямо. Не акцентуючи увагу на те, яка моя самооцінка, я просто тренерую своє тіло, це вже з часом, формуючись у звичці, так, воно відображається в тому, як я до себе ставлюся. Тобто такий малесенький, ну дуже малесенький прийом, так, який дозволяє потім відчувати себе краще. Для того, щоб зрозуміти про свою цінність і самооцінку, дуже важливо знати, чого я хочу. І дуже важливо прислухатися до свого внутрішнього світу. Коли я відчуваю, що я сьогодні хочу, от у мене дуже багато роботи, дуже багато справ, а я хочу відпочити. От для мене важливо декілька хвилин почитати книжку, декілька хвилин полежати просто. От що я оберу? І від цього залежить моя самоцінність, самооцінка. Бо якщо я, знаючи себе, виділю декілька хвилинок для того, щоб відпочити, чуючи себе, знаючи себе, і рухатися далі я зможу інакше. Зараз жінки так, ну, діляться на тих, хто намагається стати успішними, будувати кар'єру, бути незалежними, і тих, хто все ж таки приділяє час сім'ї, стає тою берегиною сімейного вогнища. Як в двох варіантах все ж таки не загубити себе? Жінці, яка женеться за славою, за визнанням, за популярністю, за кар'єрою, просто не загубити себе і не розчинитися, так, в цій всій метушні. І жінці, яка просто настільки вже поринає в ту рутину сімейну, так, готування, можливо, навіть подекуди стає нецікавою своєму чоловіку, тому що, ну, така типова домогосподарка. Як не загубити в цих двох випадках? Важливий саме баланс. В будь-чому важливий дуже баланс, і важливо те, що на даному етапі хоче жінка. Тобто, якщо вона відчуває, що етап, у якому вона проживає досить тривалий час, вже затягується, і їй би хотілося чогось іншого, чогось нового, вона повинна робити певні кроки для того, щоб це нове мати. Так? Якщо жінка, котра виховує дітей, вона відчуває щастя материнства, але вона розуміє, що далі вона б хотіла самореалізовуватись, так? Відповідно, їй потрібно робити щось в цьому напрямі. Але важливо знати, чого я хочу. Бо якщо мені комфортно бути так, то для чого я буду змінювати? Тут важливий такий аспект. Якщо мені кажуть інші, що ти знаєш, що от ти вже досить довгий час тут, тобі пора туди. А відчуття інше, так, то важливо все ж таки прислухатися до свого відчуття. Якщо в мене є відчуття, я готова до цього, я рухаюся. Якщо мені це навіюють ззовні, ну, мабуть, це не моє рішення. Все ж таки потрібно прислуховуватись до свого, так, внутрішнього якогось я, так? Угу. Що ви розповідаєте жінкам, які приходять до вас, тобто які даєте поради, і зрештою якими секретами, можливо, будете ділитися на цьогорічному фестивалі, який вже от-от відбудеться? На своєму майстер-класі я постараюся чітко, зрозуміло і просто пояснити в першу чергу, що в чому різниця самооцінки і самоцінності. Так, тому що оцінка і цінність, і оцінювати, цінувати, то є різні поняття в першу чергу. А потім я запропоную, ну, зрештою, знову ж таки, година часу, година 20. Це такий малесенький період, за котрий, ну, насправді важко зрозуміти свою цінність, так, і закінчивши, тобто прослухавши майстер-клас, піти з високо піднятою головою, усвідомлюючи власну неповторність. Але я старатимуся, намагатимуся зробити акцент на тому, щоб усвідомлювати якісь певні життєві потреби, цінності, на які людина може опиратися, і балансувати своє життя. Тому, ну, якщо брати до уваги техніки, які будуть запропоновані, це арт-терапевтичні техніки і техніки з позитивної психотерапії. Що для вас, зрештою, фестиваль «Аніма»? Чому ви вирішили прийти на нього і стати спікером? Що для вас цей фестиваль? І наскільки, насправді, такі тренінги, які збирає в собі дана подія, вони потрібні для жінок, зрештою, як і для чоловіків, вже так не будемо розділяти, тому що інформація корисна для всіх.
Так, ну, Аня в Івано-Франківську вже в четверте. А вдруге я беру участь як спікер. Відвідувала Аню за щораз, коли це було, коли відбувався фестиваль в нашому місті. Для чого цей фестиваль? Називається він всеукраїнський жіночий фестиваль. Але я мала можливість побачити, що на фестиваль приходять чоловіки також. Я думаю, для них теж дуже багато цінної такої корисної інформації, яка стосується жінки, так? І яка стосується якихось взаємостосунків, тому що тренінги будуть представлені на різну тематику, і дуже багато цікавого можна отримати і чоловікам також. І я чую неодноразово про те, навіть чоловіки самі запитують, а чому для чоловіків? От, власне, для чоловіків, чому немає таких фестивалів? Ну, я думаю, що це питання швидше до організаторів, але судячи із запитів, із цікавості, я сподіваюся, що такі фестивалі будуть організовані і для чоловіків. Пані Ганно, я вам буду дякувати. У вас є нагода запросити наших телеглядачів щось їм побажати. Зрештою, дякую. Я запрошую всіх відвідати всеукраїнський фестиваль «Аніма», котрий відбудеться 19 і 20 травня в нас у місті. І також я запрошую вас відвідати свій майстер-клас, дізнатися про свою самоцінність, зрозуміти важливість цього. І бажаю вам хорошого настрою, позитивного хорошого настрою. Спасибі. Це була Ганна Максимчук, психолог, арт-терапевт. Буквально за кілька хвилин повертаєтесь. Ми будемо спілкуватись з наступним спікером фестивалю «Аніма». Залишайтесь з нами. Що ж, дякую, що залишаєтесь з нами. Ми продовжуємо спілкуватися з наступним спікером фестивалю «Аніма», який відбудеться вже 19-20 травня у обласній філармонії. І спілкуємося ми з Мариною Волочій, енергокаузологом, енергоцілителькою, так і спікером «Аніма». Вітаю вас. Дуже приємно з вами познайомитися, рада вас бачити. Так цікаво, енергокаузолог. З чим саме ви займаєтесь? Тому що для мене це якесь нове слово. Я думаю, для наших телеглядачів також, можливо, хтось вперше чув енергоцілитель. Чим безпосередньо ви займаєтеся? І що будете цього року розповідати учасникам фестивалю, зрештою? Трішечки про енергокаузологію, власне, про те, чим я займаюся. Енергокаузологія – це є оперування енергіями з одного боку. З другого боку, це є робота в причинно-наслідкових зв'язках проблем людини, які стосуються абсолютно будь-якої сфери, починаючи від здоров'я, так, проблем зі здоров'ям, особисте, власне, те глибинне, про що нікому людина сама не може розповісти чи поділитися, так, фінансова сторона, тобто будь-яка сфера життя охоплює от саме така робота в енергокаузальному плані. Багато людей звертається до вас з такими проблемами, які не можуть вирішити, і звертаються, щоб енергетично зцілитися. Як можна енергетично зцілитися? Ви якось доторкаєтесь до руки, ну, тобто, щоб наші телеглядачі зрозуміли, як це все діло відбувається. Дивіться, все починається з первинної консультації. Люди звертаються коли? Звертаються, як я вже сказала, з різних причин, коли є проблеми в різних сферах життя. Звертаються тоді, коли вже, наприклад, не допомогли лікарі, коли не допомогли психотерапевти, не змогли знайти корінь проблематики, так тоді люди йдуть в глибину, ті, хто проявляють волю, ті, хто дійсно цього прагнуть. І ми тоді працюємо, починаємо з первинної консультації, продивляємося, проговорюємо всі ті моменти, які вже людина пройшла, знаходимо якусь точечку, якусь ниточку з того всього клубка і починаємо потихесеньку розмотувати. Як саме енергозцілення відбувається? Безконтактно. Ось так. Тобто нема такої. Так, це як психоенергозцілення, тому що з одного боку йде робота на психологічному плані, бо людині треба пояснювати, розказувати. Знаєте, як це виглядає? Це як взяти за ручку і крок за кроком виводити з якоїсь проблеми. А з іншого боку йде зцілення на фізиці. Бо психіка і фізика в нас
взаємопов'язані? Абсолютно взаємопов'язані. Ми всі це знаємо. Ви вже третій рік спікер на фестивалі «Аніма». Чи приходять, можливо, люди, які вже звертались до вас, ви їм допомогли вирішити ту чи іншу проблему, і приходять знову на тренінги до вас слухати і вчитись чомусь новому? Так, приходять. Це насправді дуже приємно, коли ти вже бачиш якісь плоди, результати, плоди. Це дуже приємно, коли людина приходить чи на ту саму консультацію, чи приходить вже на наступний тренінг у моєму центрі, і вона каже: ви знаєте, дуже багато таких випадків, я від цього страшенно щаслива. Ви знаєте, я спробувала те, що ви радили, і воно працює. І людина з одного боку здивована, з другого боку вона побачила результат і починає робити крок за кроком, потихеньку, але робити. Зачасту кажуть, коли приходиш в то чи інше середовище, в то чи інший колектив, і ми маємо здатність відчувати енергетику. Десь вона, коли ти приходиш, десь там від людини віє позитивною енергетикою, негативною. І ми як губка її впитуємо. Як все ж таки захистити себе від негативу того, якось вберегти своє енергетичне поле від чогось поганого, від поганих думок, поганих слів інших людей, тому що ми знаємо, світ доволі жорстокий і не всі нам бажають добра. Давайте почнемо з того, що немає жодної людини, яка це не відчуває. У нас і на інтуїтивному, і на підсвідомому рівні ми дивимося на людину, ми розуміємо, мати з нею справу чи не мати. Але є один нюанс – поганих людей не існує взагалі. Ми всі різні, ми всі дуальні, і в кожного з нас своя правда. Для того, щоб захиститися, коли ми вже відчуваємо, в людини може бути якийсь внутрішній біль, і тому від неї віє чимось таким важким, негативним. Сірим, темним, недобрим. Нам здається, що це якась небезпека для нас. Але небезпека для нас може бути тільки в одному випадку. Якщо ми включаємося туди, якщо нам розказують про якусь проблему, а ми сідаємо сильно співчувати, співпереживати, тоді ми можемо щось таке собі підхопити. Якщо ми просто свідомо розуміємо, на жаль, в людини буває, в кожного з нас свої дороги і свої уроки, але ми розуміємо, що це цієї людини, а це наше, то нас нічого не зачепить. Цього року що будете розповідати учасникам, чим будете ділитися? Цього року, на мою думку, один з таких, для мене особисто, це дуже близька, така практична, пройдена на власному житті тема про прийняття і про любов. Любов – основа самозцілення. Всі люди чули про самозцілення, ніхто не знає, що це таке і як з цим жити, що з цим робити і що за допомогою цього можна зробити і як. Тренінг направлений на те, аби розкрити внутрішні конфлікти людини. Тобто ми найчастіше, от ви вранці, коли дивитесь в дзеркало, ви бачите що? Зазвичай класична жінка: ой, тут зморщички, ой, тут складочки, ой, підпухла. Все замалювали, заштукатурили, зробила все. І тільки тоді можеш на себе дивитися. Цьогорічний тренінг про абсолютне прийняття і любов до себе в будь-якому стані, в будь-якому вигляді. Бо, як показує досвід і практика моя і моїх пацієнтів, і тих людей, які приходять на заняття і які практикують подібні практики, так, прийняття себе з любов'ю і вдячністю, що уже самим прийняттям і любов'ю до себе в будь-якому вигляді і стані можна змінити не тільки фізичний стан здоров'я, не тільки покращити свою зовнішність, але і змінити своє життя і навіть деколи долю. Якісь ситуативні плани, які би могли бути в негативному руслі, а вони стають позитивними. Існує така приказка, фраза, що якщо ти не полюбиш себе, тебе не полюблять і інші. Як ти відносишся до себе, якщо ти впевнений в собі, якщо ти себе любиш навіть сонною, без нарощених вій і штучно зроблених різних моментів, тебе полюблять теж такою. Зазвичай ці комплекси, вони тормозять жінок. Дуже багато жінок, які просто приховують себе за макіяжем. На жаль, це так. Проблема в тому, що ми не вміємо знаходити в собі оте зерно світла і любові, а воно є в кожному з нас. Це наша прекрасна душа, це оте сонечко, яке всередині нас, яке би мало світити, сяяти, освічувати все на коло, але ми чогось в буденності, в рутині, в проблемах ми губимо.
втрачаємо цей фокус уваги. На вашу думку, наскільки такий фестиваль, як Аніма, де зібрано, ну там є визначена тематика, але багато різних тренінгів, які покликані на те, аби все ж таки допомогти його учасникам десь розібрати в собі, стати впевненішими, полюбити себе, зрозуміти свою сім'ю, відносини. Він потрібний. Безумовно, потрібний. Я поясню, чому. У мене дуже і дуже позитивне відношення до фестивалів такого рівня і такого плану. Чому? Ми всі шукачі. Ми всі шукаємо. У нас безліч питань. Хтось їх собі задає, хтось не задає. Але в пошуку знаходиться практично кожна людина. І такі фестивалі з таким різноманіттям спікерів, тренінгів, майстер-класів дають можливість знайти. Навіть якщо людина не зразу усвідомила, воно з часом, як я кажу, розпакується, розкриється, відкриється якийсь прихований зміст і прийдуть відповіді на ті питання. Або зразу під час фестивалю, або трішечки згодом. Мені здається, що це прекрасна подія. Пані Марино, у вас є нагода, зрештою, щось побажати нашим телеглядачам, зарядити їх на позитивний день, на позитивний настрій і також запросити на фестивалі, зрештою, на свій тренінг. Це моя камера. Дуже дякую. Друзі, безмежно рада сидіти тут, в цій прекрасній студії. Безмежно рада, що ви приділили кілька хвилин своєї уваги, аби послухати це інтерв'ю. Дякую вам від усього серця. Бажаю вам росту, розвитку, підняття. Бажаю вам бачити завжди оте внутрішнє світло, яке має осяювати ваші дороги, наповнювати радістю, радістю від життя кожен ваш крок у житті. І, звісно, хочу запросити вас 19-20 травня, вже незабаром, через тиждень, на фестиваль «Аніма» у Франківську, відбудеться в обласній філармонії. Так? Я буду виступати о 16.30, 19.05. Тема мого тренінгу «Любов – основа самостілення». Приходьте, буду безмежно рада бачити всіх і поділюсь якимись цікавими секретами любові до себе. Дякуємо вам, дякую за те, що прийшли. Нагадаю, ми спілкувалися з Мариною Волочій, енергокаузологом, енергоцілителькою, спікером цьогорічного фестивалю «Аніма». Друзі, це було актуальне інтерв'ю. Залишайтесь з нами. В студії для вас працювала Ольга Грицівна. Все добре. Побачимось.